шановні пасажири, будьте взаємно вічливі. Поступайтесь місцями для сидіння особам з інвалідністю, пасажирам похилого віку, вагітним жінкам та пасажирам з дітьми. Оплатити проїзд карткою будь-якого банку або пристроєм з технологією безконтактної оплати, скориставшись валідатором у салоні тролейбуса. Одноразові квитки, придбані у мережі платіжних терміналів Маклан, скануйте на валідатора із позначкою «Скануй квиток тут». Також ви можете скористатись додатком Smart Ticket City, завантаживши його на ваш смартфон в Google Play або App Store.
станція університетська. Шановні пасажири, ви маєте можливість оплатити проїзд картою будь-яку банку або пристрій з технологією безконтактної оплати, скориставшись політатом послугу. Dos suscritos.